А у Всесвітній організації охорони здоров'я шукають способи боротьби з коронавірусом. COVID-19 досі залишається загадкою для медиків та науковців. Останні дані щодо поширення та лікування недуги дізнаємося від Світлани Чернецької. Нові жертви коронавірусу на цьому круїзному лайнері. Пневмонія, який дали назву COVID-19, уразила ще 39 людей на борту Diamond Princess. Тобто загалом кількість інфікованих сягнула 200. Серед них опинився і відповідальний за карантин. Серед тих уражених, кого лікують у шпиталях, четверо у тяжкому стані, тобто перебувають у центрі інтенсивної терапії чи на штучній вентиляції легень. Машини швидкої та пожежної служб уже на поготові. Щойно корабель пришвартується, нових хворих заберуть до лікарні. На борту досі залишається 3,5 тисячі людей. Серед них і члени екіпажу з України. Вже 2 тижні вони на карантині біля берегів Японії. А пасажирів цього лайнера розважають, щоб відволікти від реальності. Вони заблоковані на борту корабля поблизу Таїланду. Жодна із країн регіону не хоче прийняти судно. Бояться коронавірусу. Ми вже 2 тижні в ізоляції. У нас регулярно перевіряють температуру. І поки що жодних симптомів коронавірусу не виявили. Так страшно не розуміти, що буде далі. Нас полишає остання надія. Наше найбільше бажання – потрапити додому. Тим часом у Китаї повідомляють про зниження темпів поширення вірусу. За останній тиждень уражених удвічі менше. Ще одна позитивна тенденція – зростає кількість пацієнтів, які одужали. Таких тепер 10%. Я щойно з лікарні. Не думаю, що ця хвороба така страшна, як про неї думають. Відчуття такі, ніби захворів на дуже сильний грип. Звісно, нічого приємного. Але якщо розпочати лікування на ранньому етапі, небезпеки можна уникнути. У Всесвітній організації охорони здоров'я такому оптимізму можуть тільки позаздрити. Тут COVID-19 вважають ворогом номер один. Тому скликали дводенну конференцію за участі понад 400 наукових світил з усього світу. Намагаються знайти шляхи ефективної боротьби із захворюванням. Ми повинні використати всі можливості, щоб дати відсіч цьому вірусу в усіх куточках світу. Якщо ми цього не зробимо, випадків зараження буде значно більше і ціна буде вищою. Вірус може мати набагато страшніші наслідки, ніж будь-яка терористична атака. Це правда. У медиків та науковців досі багато запитань, але відповідей поки немає. Зокрема, досі не визначені методи лікування коронавірусу. Наразі епідемію вдається стримувати у межах материкового Китаю. Там знаходиться 99% хворих. Це 42,5 тисячі людей. Але щодня надходять дані про нові випадки ураження у Європі та інших країнах світу. Тож ризик розповсюдження COVID-19 залишається високим. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер».